Вітаю! Це 29-й урок Fusion 360. Використовуємо Extend. Що таке Extend? Зараз покажу. Let's go. Створюємо скетч. Наприклад, створимо ось таке коло. Ось так. Далі криву, арк. Зробимо, наприклад, ось тут. Тепер робимо offset вниз на мінус 10. Окей. І тепер нам потрібно з'єднати оці лінії. Як же нам це зробити? Якщо ми потягнемо, то бачимо, що в нас буде кривитись, можна, звичайно, заблокувати і потягнути. Але ми тут треба буде попадати, але не попадемо ось так. Ctrl-Z. Ось, можна створити, наприклад, line. Да, там натискаємо L і намагаємось тут якось законектити. Бачимо там рівно. Але в нас тепер буде тут точка. Теж не підходить. Нам потрібно, щоб це було замкнуто. Тепер ми переходимо в Extend, Modify, Extend і наводимо на нашу лінію з однієї сторони і з другої сторони. Все. Наші лінії продовжились і дійшли до кола, до рамки нашої і з'єднались. Немає ніяких переходів, немає ніяких точок лишніх. І все чудово у нас закрилось. Тепер у нас є чудовий об'єкт. Finish Sketch. І тепер ми можемо зробити якийсь екструд. Ось так. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.